Півсотні родин дніпровських ветеранів російсько-української війни підготувалися до запливу. Вони йтимуть Дніпром на каяках. Серед учасників – як любителі водного туризму, так і ті, хто вперше сів за весла. Організатори вже запевнили, що такі акції для демобілізованих військових будуть проводити до завершення купального сезону. Головне не перевернутися і не упустити часу. Десятирічний Андрій Лебеденко пояснює правила поведінки на каяках. Разом із батьком, учасником війни на Сході, матір'ю-волонтеркою та молодшим братом готується до сплаву. Розповідають, родина не вперше ходить на човнах. У нас діти головне в нашій команді. Вони знають вже все, знають, куди плить. Вот, попросили взять бутерброды, напитки, поэтому мы едем с полной провизией. А еще мы взяли удочку. Ну, вдруг повезет. В прошлом году повезло, мы ловили за одну рыбу. Какая-то зарядка получается. Відволікає від всіх. Питання. До запливу готується і Олексій Кайстра. Ветеран російсько-української війни раніше ходив на двомісному каяку. Нині до старту його готує професійний інструктор. Гребля у вас відбувається за счет вращення корпуса. Тобто ви не руками гребете, а от таз на місці, голова прямо. Весло опустили і корпусом. Раз, провернули з другої сторони. Ну, я катався на одномісному, ой, на двохмісному. Там було посложніше, полегче. А тут як-то... А от Дмитро Бондаренко ніколи не займався водним туризмом. Але певен, що цей вид дозвілля сподобається його родині. Ні разу не пробували. Ну, попробувати, як воно, що поняти для себе, може навіть займатися цим в дальнейшем. Захотим. Ребенок є маленький. До запливу підготувалися півсотні учасників. Загалом мають здолати 10 кілометрів Дніпром. Це дуже, так вам сказати, відволікає від повсякдення. Так, насамперед, це необхідно для них, щоб вони, як вам сказати, не зациклювались собі. Організатори планують проводити такі сплави щомісяця до закриття сезону. Наталя Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.